Минулий рік для центральної бібліотечної системи Надвірнянського району був досить творчим і вдалим. Хоча бібліотечна справа і недофінансовується, на Надвірнянщині робилось усе можливе, щоб не тільки зберегти галузь, але і забезпечити найнеобхіднішим. Сподіваються надвірнянські бібліотекарі на підтримку і цього року. Про плани та перспективи районних книгарень розповість Світлана Гаєвська. Серед позитивів останнього року – прийом учасників Всеукраїнської конференції директорів обласних бібліотек на базі сільських бібліотек Цуцилова та Тисменичан, обмін досвідом з польськими колегами Опольського воєводства, перемога у конкурсі проєктів «Організація нових бібліотечних послуг із використанням вільного доступу до інтернету» програми «Бібліоміст», а також творчі заходи, книжкові презентації та відзначення ювілеїв відомих письменників краю. І найголовніше, за рік центральна бібліотечна система збагатилася 5 тисячами нових надходжень на загальну суму 102 тисячі гривень. Книжковий внесок здійснено за допомогою обласної наукової бібліотеки, районного бюджету та подарунків від меценатів. Зокрема, фонд Юрія Дерев'янка, крім книг, презентував бібліотекам району 67 крісел та сприяв у заміні старих вікон і дверей на енергозберігаючі. Підтримку цим сільським установам культури надали і керівники сільських громад – Пньова, Ланчина, Білихослав. Для бібліотек з різних джерел фінансування було придбано 10 комп'ютерів. 2012 рік складний у фінансовому плані. Якщо періодичними виданнями більш-менш забезпечені, то знову проблемним питанням залишається придбання книг – основа з основ життєдіяльності бібліотеки. Доводиться сподіватися на спонсорську допомогу, а також участь та перемогу у різних проєктах. За кожного читача тепер треба боротися, каже директор бібліотечної системи Марта Кушнерчук. Коли ми говоримо про книгозабезпечення, то перш за все захищає інтереси наших користувачів. Поряд з сучасними технологіями, зокрема інтернетом, втримати читача ще важче, хоча класична книжка не втратила своєї цінності. Це як друг. Тут уже трошки інакша інформація. Але має право на існування і те, і інше. І сьогодні такий час, що так і має бути. Поруч, одне з одним, гармонійно одне одне доповнюючи. І такий вид інформації, як книга, і такий, як інтернет. І оце, що ми вже кілька років маємо досвід такої праці, тільки це і підтверджує. Це вже з досвіду нашого, внутрішнього розказую. Наразі у Надвірнянському районі функціонує 41 бібліотека, де працює 81 спеціаліст. Сама директор бібліотечної системи Марта Кушнерчук на цій посаді більше десятиріччя. В загальному цій професії присвятила 34 роки свого життя. Тут цими днями зустріла і свій 55-літній ювілей від дня народження. Ще в юні роки зробила остаточний вибір свого майбутнього і ні хвилини не жаліє, що є бібліотекарем. Називає свою роботу творчою, позитивною, благородною та інтелігентною. Це цікаво, це почесно.